неділю, 21 жовтня о 16:00, футбольний клуб «Прикарпаття» зіграє черговий домашній матч першої ліги з футбольним клубом «Оболонь-Бровар». Квитки на цю гру вже можна придбати в режимі онлайн на сайті «Гастролі.UA» та в мережі КАС в Івано-Франківську. Попередній продаж квитків на стадіоні «Рух» традиційно стартує з п'ятниці. Акція «Придбай квитки завчасно з 20% знижкою». Увага! Велике прохання до вболівальників приходити за годину до початку матчу, щоб вчасно розміститись на трибунах і не затримувати початок гри. В цьому році залишилося тільки дві гри. Поспішайте!